Володимир Дмитрук з Волині 20 років займається бджільництвом. Для цього покинув престижну роботу і зізнається, жодного разу про своє рішення не пошкодував. Чоловік займається виробництвом найрізноманітнішої медової продукції – від алкогольних напоїв, до речі, легально, з акцизними марками, і до косметики. Медові напої у вигляді такого сувенірчика, от маленькі пляшечки, бачите, такі презентативні. Тут у нас далі йдуть медові смаколики, горішки з медом залиті, там насіннячко медом залито. Це і корисно, і смачно. І тут лікувальні препарати є. Косметика, яку можна їсти. Розумієте, якщо ви переплутали якусь оту з баночок і намастили не на личко, а на пряничок і з'їли, нічого страшного не відбудеться. Розповідає, що в Україні величезний потенціал для розвитку бджільництва. В основному пасічники орієнтуються на внутрішнього споживача. Разом з тим працюють і на експорт. Це країни Європи, а також Азії. Україна займає перше місце в Європі по виробництву меду. І перше місце в світі по виробництву меду. В Японії, наприклад, наші пасічники вже презентують мед з українським прапором, з українським брендом. Україна, як медова держава, починає потрошки відвоювати світові ринки в реалізації меду. Віталій Курта – пасічник з Мукачева. У досвіда і до пізнього вечора доглядає з сім'єю 310 вуликів, щоб зібрати та приготувати смачний та корисний медовий нектар. Єдиним побажанням залишається, зізнається, хочеться більшої підтримки від держави. Бджільництво – задоволення не з дешевих. Коли приходять до нас різні пасічники із Берегова, який окружаючий район біля Венгрії, проводиться там якийсь тендер. Підприємець або якась компанія, яка виграє цей тендер, вони закуповують певну кількість обладнання, яке їм необхідно, то держава їм повертає 50%. Щоб поділитися досвідом, обговорити проблеми та їх вирішення, бджолярі з різних куточків України зібралися на спільну конференцію. Адже говорити є що. Тут є питомники, плодорозплідники, величезні пасіки, які збирають гарні урожаї, а ще вони за рахунок кліматичних умов, куди весна приходить на 3 тижні, на місяць раніше, забезпечують всю Україну, Польщу, Румунію, прилеглі країни бджолопакетами, таким чином сприяючи розвитку бджільництва.